Вітаю тих, хто щойно до нас приєднався. В ефірі актуальне інтерв'ю. Гості нашої студії Юрій Остапюк, співорганізатор акції «1 мільйон дерев за 24 години» проєкту озеленення України в Дніпропетровській області та Ірина Черниш, координаторка акції в Дніпропетровській області. Мої вам вітання. Доброго дня. Зазначу, що півроку тому ви вже були у цій студії, але спілкувалися з моєю колегою Оленою Кальяновою і розмовляли про плани акції і реалізацію цього проєкту навесні. Але прийшов карантин. Тож, пропоную, давайте нагадаємо нашим глядачам, що це за акція, як вона виникла. Вам слово. Власне, по-перше, дуже дякуємо за запрошення. Тема дуже актуальна для нашого міста і взагалі для України. Питання озеленення є актуальним також і в світі, і це питання обговорювалось на цьогорічному форумі в Давосі, де було запропоновано ідея мільярд дерев для світу, для планети, для того, аби боротися з проблемами і суттєвих глобальних змін клімату, і забруднення повітря, і іншими проблемами, з якими стикається на сьогодні людство. Власне, в Україні ідея виникла одразу щодо реалізації проєкту озеленення України і висадження одного умовного 1 мільйона дерев за одну добу в усіх регіонах України. Таким чином, завдяки SEO Club і Книги рекордів України, які є організаторами цього заходу, ми можемо сьогодні готувати ті заходи і ті висадки, які плануються безпосередньо в нашому регіоні. Оскільки проблемою забруднення довкілля ми займаємось вже не перший рік, і питання озеленення нашого міста стоїть в нашому порядку денному дуже гостро, ми залюбки долучилися і сьогодні можемо розповісти, що, власне, планується безпосередньо в нашій області і в нашому місті. Як Ірина вже сказала, ініціаторами акції виступили SEO Club України і Книга рекордів Гіннеса України. Соорганізатором в Україні і в Дніпропетровській області виступає громадська організація «Екорада». Ми цей проєкт робимо в співпраці з обласною властю і з міською властю, а також з нашими громадянами. Ідея проєкту состоїть в тому, щоб об'єднати зусилля городских областных властей, возможности бизнеса и активность наших горожан. Спасибо. Якщо говорити про кількість майбутніх висаджених дерев саме на теренах Дніпропетровщини, про яку кількість йде мова? В нас варто зазначити, що в нас висадка планується дворівнева. По-перше, ми будемо висаджувати в лісгоспах, там буде забезпечена найбільша кількість, тому що ми будемо висаджувати на великі саджанці завдяки долученню відповідного агентства, яке відповідає за лісгоспи в Україні. Також ця акція проходить в співпраці з Міністерством захисту довкілля та природних ресурсів, тому всі умови висадження цих дерев і цих саджанців, вони передбачені згідно необхідних вимог до їх висадки. І там ми будемо забезпечувати основну велику кількість дерев. Ми плануємо декілька тисяч, можливо, декілька десятків. Все буде залежати від тієї ситуації з карантинними обмеженнями, які ми будемо мати на 17 жовтня, саме тоді, коли плануються основні заходи по висадці. І щодо висадки в місті Дніпрі безпосередньо, ми зосередимось на великих деревах в парках міста Дніпра, бо саме основна ідея полягає в тому, аби не просто висадити ці дерева, а передати їх тому, хто зможе забезпечувати необхідний догляд за такими деревами, полив, обслуговування, відповідне кронування і таке інше. Тобто ми хочемо, щоб ці дерева були не просто висаджені людьми, волонтерами, які долучаться, але з року в рік вони б змогли любуватися, дивитися, Доглядати, міцніли. І ці дерева забезпечували ці і необхідні кліматичні умови для нашого міста, і очищення повітря, тому що це легені нашого міста, ми дуже техногенно навантажене місто, на жаль, тому це дуже є пріоритетним для нас, і в співпраці, як вже зазначив
Правильно, і співорганізатор нашої акції в Дніпропетровській області, про те, що в нас підписані меморандуми безпосередньо з Дніпропетровської ОДА та з міською радою, і ми спрацюємо в співпраці з фахівцями цих органів місцевої влади. І тож закликаємо людей приходити безпосередньо 17 жовтня на локації, які вже ми погодили. Це будуть на лівому березі парк Сагайдак, парк Придніпровський, на правому березі це буде парк пам'яті та примирення, парк імені Богдана Хмельницького, парк Зелений Гай, там, до речі, буде найбільша висадка, і сквер по вулиці Космічній. Що потрібно брати з собою? Потрібно брати з собою друзів, родину, веселий настрій, всім іншим забезпечують організатори акції. До речі, ми хочемо також зауважити, що на сьогоднішній день все-таки існують в Україні карантинні обмеження. Ми дуже відповідально ставимось до цього питання, тому ми зі свого боку будемо забезпечувати всі необхідні заходи для обмеження дистанції, для забезпечення масками, санітайзерами, всіма необхідними умовами для реалізації безпечної такої висадки нашими містянами. Скажімо так, які саме дерева плануються до висадки? Це певна категорія, яка... Ну, давайте, може бути, я тоді скажу. Я немножко затрону предыдущий вопрос, вы говорили про количество деревьев. Так. Миллион деревьев – это символическая цифра. Вообще, если говорить о количестве, то во всем мире планировалось высадить 100 миллионов деревьев в этом году. Да. Украина у нас одна из стран, которая взяла на себя обязательства по миллиону. И у нас есть, дорогие друзья, шанс по-хорошему удивить мир. Потому что практически во всех странах из-за карантина эти акции были приостановлены. И вот Украина, которая имеет, к сожалению, негативный имидж, может этот миллион высадить уже в этом году. Причем, если мы говорим о высадке деревьев в заповедниках, именно в заповеднике и будет высажено основное количество, потому что там идут саженцы, которые можно высадить десятками тысяч. Если мы говорим про городские деревья, ну, во-первых, это деревья взрослые, и высадить тут количество больше тысячи – это нереально. Кроме того, их же обязательно необходимо взять на баланс. В городе мы будем около 500 деревьев или 600 деревьев. Більше тисячі вже погоджено. Більше тисячі. Більше тисячі вже погоджено. Більше того, долучатися будуть до нас різні представники організації, які також хочуть долучитися, але не безпосередньо в парках, а на території, яка є в них в обслуговуванні. І це також називаються тисячі дерев. Тому, звичайно, в місті Дніпрі одночасно з'являться суттєво більше. Ми будемо, звичайно, інформувати постійно про всю актуальну інформацію, і в тому числі про кількість дерев на нашому ресурсі в Фейсбуці, сторінка «Озеленення України. Дніпропетровська область». До речі, я вже раз почала про це говорити. Ви можете долучитися до акції, заповнивши анкету на цій сторінці. Ще раз Фейсбук, сторінка «Озеленення України. Дніпропетровська область». У якості або партнера, якщо ви бізнеси хочете долучитися, або фінансово придбаваючи дерева, або волонтерські, або і так, і так. І безпосередньо люди, які хочуть прийти просто в день висадки і висадити ці дерева. Так само, будь ласка, звертайтесь до нас, ми проінформуємо все, що необхідно, і повний звіт буде також розміщений на цій сторінці. Добре, ну залишається не так багато часу, але ще раз давайте, 17 жовтня, з яким настроєм і куди потрібно йти? Спасибо. Я хотів би підчеркнути ще один момент. Пожалуйста, горожане, присоединяйтесь к высадке деревьев. Также призываю бизнес нашего города выступить в качестве доноров и партнеров нашего проекта. Деньги будут потрачены исключительно на покупку саженцев. Можно передавать саженцы в наш проект. Это имеет равную ценность. Вся отчетность будет полностью опубликована, будет прозрачна. Но часть денег еще пойдет на питание волонтеров, транспортировку волонтеров.
Это исключительный перечень этих трав. Спасибо. Тож 17 жовтня в парках Дніпра. Ще раз, той перелік парків, який я назвала, ви також можете подивитися на нашій сторінці. Беріть своїх дітей, друзів, рідних, залучайте знайомих. Також нам потрібні координатори-волонтери, тому якщо ви хочете бути волонтером на в якомусь конкретному парку, будь ласка, так ж само до нас звертайтеся. Приходьте, будемо озеленювати наше місто і робити його більш екологічно сприятливим для життя. Зміцнювати наші легені. Так. Дякую, що знайшли змогу і завітали до нас. Ще раз дякую нашим гостям, організаторам акції «Мільйон дерев за 24 години». Юрій Остапюк та Ірина Черниш говорили про проєкт озеленення України в Дніпропетровській області. Пильнуйте себе і хай вам щастить!